Я приветствую наших зрителей, слушателей и приветствую Сергея Ивановича Москальца. Сегодня у нас появился один интересный вопрос, ну у меня, по крайней мере. Что произошло в Хмельницком? Что там за катастрофа произошла или авария? Ну там элементарно крушение, мне кажется, что там и жертвы есть. Писали, что есть. Есть, молчать усі. Но не говорят сколько. Дело в том, что сейчас я пришел с рабочей нарады локомотивных бригад, то конкретно заявила администрация и машинисты-инструктора, что еще никакой информации нема. Обычно у нас, если проходит что-то где-то на мережі залізниці, то у нас сразу йде на інструктаж и инструктуют локомотивные бригады. В інтернеті я дивився, конкретно теж немає такої інформації, лежить локомотив один на боку, другий, вагони розвалені, говорять, що діти там є, пострадали, ну просто легкі ушиби, ну це, мені кажеться, що це брехня. Аварії в нас, аварії проїзди сигналу, в останній час у нас буквально по 5, а то й по 8 за місяць случається ось в останні місяці. Тому що ситуація дуже складна. Я дивлюся, там в інтернеті написано, що випадок був цей, що по Хмельницьку, що десь біля 5,5 години ранку. Це тяжкий час для фізіологічної ночі локомотивної бригади. Люди практично, я працюю машиністом, у такий час я веду поїзд стоя. Тому що як не борися зі сном, а все рівно очі закриваються. А нинішня ситуація вже дійшла до того, що в нас локомотивні бригади багато повольнялося, мережі залізниці наші працюють, люди вже почали ставити через 12 часов відпочинку. Людина не відпочиває, це не на швейній машинці працювати, а на локомотиві, безпека велика. І тому починають люди засипати за штурвалом локомотива. Бо недавно був випадок проїзду забороняючого сигналу на львівській залізниці, коли локомотивна бригада працювала третю ніч підряд, що заборонено наказом 40-це. Укрзалізниці ще тодішній Укрзалізниці, він до цього часу діє. Тепер, що в нас по даному случаю? Ну, шукають стрілочника, ви знаєте. Стрілочником завжди був машиніст, черговий по станції. Ніколи не були стрілочниками ті, що категорія керівництва, яка знаходиться вище, яка допустила до даної аварії, яка її, значить, довела до цього. Я дуже добре пам'ятаю 80-ті роки. 80-ті роки, я працюю з 81-го року. Як були аварії в нас десь 86-87 рік. Були по Одеській дорозі, по інших дорогах. Коли засипали навіть два пасажирські користувки, зіткнулись лоб-лоб, бригада не відпочила, як потрібно, і заснула на забороняючих сигнал. Також перед Олександрією локомотивна бригада в 15 годин дня заснула на локомотиві, який слідував у хвіст другому локомотиві, врізався. І була така аварія. Було тоді, проводилися, як завжди, проводилися деякі заходи, коли виїжджали машиністи-інструктори, керівники в засадах сиділи ночі, не давали на стоянках дрімати локомотивним бригадам. Якщо світло в кабіні не включено, це все, бригада спить на стоянці. Ну, не даючи на стоянках дрімати, локомотивні бригади засипали, слідуючи на забороняючі сигнали світофора. Буквально кожного місяця 80-ті роки в нас був по депо, по нашому депо, такий проїзд. Їх скривали, такі проїзди, але вони були. Виходили на маршрут пасажирських поїздів. Слава Богу, що нічого не траплялося по цьому. Я бачу, хто там у комісії, Євген Кравцов, бувший заступник міністра інфраструктури. Ну, по його спеціаліста, молода людина, ще зелена, молоко на губах не обсохло, він вже розбирається. Він вже менеджер, мабуть. Да. Менеджер, мабуть. Потрібно не шукати стрілочника, а винник треба зверху шукати. Хто довів до того, що люди зараз пачками увольняються. В нас зараз депо локомотивному не вистачає 21 машиніста. Наряд виставляється, його треба заставляти. Людей бігають, просять, щоб ставити туди, вихідні дні. Мені позавчора дзвонили, що не з'їздите ви, Сергій Іванович, вихідний день на хозроботи. Кажу, ні, я не допущу, щоб в нашому депо порушувався закон з відпочинком локомотивних бригад. Я знаю, чим це кінчається. Навіть ті інструктора, які в інших депо, у виді пльотки, яка воспитує локомотивні бригади, вони повинні зрозуміти те, що у випадку проїзду забороняючого сигналу машиністом з їхньої колони інструктора звільняють з займаної посади. Тому не треба займатися тим, щоб заставляти. Треба добиватися теж,
щоб локомотивні бригади відпочивали. Відпочинок – це саме головне. Зараз пішла тенденція в нас дальньобойщиків почали. Щоб без зміни бригада слідувала по 500 і з чим-то кілометрів у вантажному русі. Бригада заморена, приїжджає, відпочинок 6 годин в оборотному депо і слідуючу ніч їде обратно 12 годин. Явно, що це вже потенціальна загроза безпеці руху. Ще в роки Радянського Союзу в інститут в НІІ, в Московський інститут транспорту, зробив виводи, що локомотивна бригада трудоспособна перші 4 години. Далі в неї різко притупляється пильність і можуть призвести до якої-небудь аварії. Тобто це не железяка. Железяка, значить, ламається, а це чоловіч, людський організм. Тому потрібно негайно зробити так, щоб призупинити відтік кадрів. Негайно підняти зарплату. На прошлій неділі вже ця розмова в «Укрзалізниці» була, що потрібно піднімати зарплату не менше, ніж на 70%. Тому що люди виїжджають. Виїжджають з нашого депо. Вони вже кажуть, що на Кіпрі ми працюємо. На Кіпрі. Підмітаємо вулиці, каже, я получаю в 4 рази більше, ніж я машиністом робив. Тоже менеджером робив. Да, менеджером по Віннику, значить, на Кіпрі машиніст працює. І каже, я не збираюся сюди вертатися. Якщо думають, що поїзда саме будуть ходити, ні, вони саме не будуть ходити. Техніка в нас страшна. Зарплату піднімайте. Піднімайте, значить, за вантажні перевезення тарифи. Не треба, щоб Костя Живаго возив залізну руду за даром. Не треба. Хай платить гроші конкретно. Ми бачили, скільки стоїть перевозка вагона туди-сюди, скільки вартість цієї залізної руди. І напевно ж, в Конституції написано, що за залізну руду це є власність держави, те, що в землі знаходиться. Ну він не повертає за неї гроші, він за неї забирає собі ці гроші. Ну вже діляться. А за залізну руду треба, значить, повертати гроші. Ви з цього нічого не вигадаєте в того, що ви загоните, значить, локомотивні бригади, вагоніків і тому подібне у той угол, що вони будуть порушувати безпеку руху, а потім їх робити стрілочниками, значить. Потрібно піднімати, потрібно повертати з лицем, а не тим місцем, що сидите, до реальної ситуації з безпекою руху. Буде ще хуже. Ще хуже. І винить машиніста чергового по станції. Не треба. Раніше чергова по станції, на таких як Кременчук, працювало на посту централізації по 2 чергових, які мінялися через 6 годин. Одна робила півзміни оператором, друга черговою, потім мінялась. Потому кому-то, щоб зекономити кошти, щоб апарат чиновників, лодарів, які сидять в управліннях дорог залізниці, відділках, щоб їх зберегти, скорочували чергових, знімали помічників машиніста, що стали в одне лице працювати на маневрових локомотивах, звільняли вагонників, звільняли роботників колії. Ми зараз рідко бачимо, з'являються роботники колії, тому що їх вони теж розраховуються. Вагонників також не вистачає, звільняються пачками. І ніхто із чиновників на їхнє місце не йде працювати. А гроші получають. Взять нашого генерального, чи як його ще назвати, член правління, чи голова правління платок залізниця. А не забагато ли йому 400 гривень оклад, 1000 гривень оклад? Та ще й премія за реформи до мільйона, яке все доходить в совокупності. А реформ то немає, хлопці, немає реформ ніяких. Ми їх не бачимо, ми бачимо кроби аварії. Ми їздимо на техніки, як воно сипеться на очах. Ніхто нічого не вкладає ні однієї копійки. Ми пройшли комісіонний осмотр черговий. Гвістка не забито. Крім того, що помили бригади локомотивні і значить, підкрасили трохи лобову частину локомотива, там уже краски на 2 пальці, мабуть. Все на цьому більш закінчилося. Ніхто нічого не робить. Тому треба щось робити. Тому що якщо не будемо робити, зробимо ми. 14 числа ми їдемо пікетувати ПАТ «Укрзалізниця». Я призиваю всіх залізничників, наші це, вільні, невільні, які ви є, все рівно доведуть до того, що вам прийдеться тікати самим. Так давайте, щоб не тікати, а спасти нашу галузь. Не дивіться на тих холуїв, на начальників, значить, мастеров, інструкторів, які в других депо там на вагонах і тому подібне, які вас заставляють, роби, що ти його слухаєш, того москальця. Роби, пахай, плати мені гроші там за аварії і так далі. Значить, виїжджайте всі.
збір з 6 ранку до 9 часов, депо Київ пасажирський на вокзалі біля паровоза. Далі будемо я розказував, куди будемо йти, що пікетувати. Вимоги в нас залишаються єдині. Основна вимога – це підняття заробітної плати залізничникам до європейського рівня. 50% акцій від приватизації паток залізниця роздати залізничникам, тому що їх украсти, їх спеціально в Кабміні залишили, щоб їх украсти, розвалити, попиляти на металолом паток залізниця. А треба, щоб ми хазяєва цієї країни, не ви, ті, що сидите зверху, забезпечити тяговий рухомий склад згідно вимогам інструкцій. Це вже ви бачили, у нас була італіянська забастовка по Кременчу, в яких вони стані. Суворо дотримувати вимог Конституції відносно до профспілок. Чому то для чиновників наші профспілки, що ми справедливо вимагаємо шершаві? І офіси забирають, переслідувати питаються, хоча ума нема для цього, теж треба як трошки закон читати. Об'єктивно переглядати, значить, правила та методи проведення медицинських оглядів. Повернуся до наказу 23Ц. Той наказ 240-й, який є, він являється корупційним і він дозволяє тільки збирати гроші, тому що в нас вже здорових людей нема. Якщо хтось хоче, щоб ми льотчиками були, льотчиками ми і космонавтами не будемо. Зараз тяжко навіть на велосипедиста підібрати людину. Тому давайте, шановні залізничники, я до вас призиваю, хватить спати, їдьте, добирайтеся, як хочете. Ну ми свої організації будемо якось оплачувати. Ну раніше, коли ми створювали профспілку, ми їздили в 90-ті роки. Їздили, забирали в нас премії, а все одно ми не їздили, знаходили копійку, їздили за свій рахунок. Збирайтеся, давайте, давайте щось робити. Давайте цю банду гнати з залізниці. Дійдеш до того, що її попиляють на металолом. Робимо щось. Спасибо, Сергій Іванович.